Selam алейкум, хайырлы ақшамлар, сайғылы АТР телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам. Невбеттеке 40 даққа içerisinde Қырым ве Қырым etrafında yüz bergen haberler üzerinde müzakerelerimizden yürütecekmiz ve siz de bizim yayınımızga hoşla bilesiniz. Ekranlarınızga rejissörlerimiz telefon numarasını çıkaracaktır. 073 419 41 58 bizlerge telefon vasıtasıyla telefon açmağa imkanınız var ve suallerinizni seslendirebilirsiniz. Bundan da gayrı atr.tv bizim adresimiz, video vasıtasıyla telefon açınız. Добрый вечер. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Присоединяйтесь к нашему эфиру. Номер телефона вы видите сейчас на экране вашего телевизора. Плюс 38073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, либо же по скайпу atr.tv. Наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы начнем с самых актуальных новостей. Поехали. Президент Украины Владимир Зеленский во время своего послания в Верховной Раде Украины сегодня вспомнил об аннексированном Крыме и оккупированных территориях Донбасса. Он указал на то, что власти помнят об украинцах, которые живут. Он сказал, цитирую, «Мы не забываем, что в Крыму и на оккупированной территории Донбасса живут наши граждане, и мы должны заботиться о них и бороться за них». Конец цитаты. Также президент Владимир Зеленский сегодня в очередной раз, выступая с трибуны, сказал про создание платформы по деоккупации полуострова. Подробнее давайте послушаем. Мир на Донбасі та деокупація Криму – мої ключові пріоритети. На жаль, ви знаєте, у порядку денному нормандського формату ніколи не було питання Криму. Але воно було і є завжди, і буде завжди у нашому порядку денному. Допоки Крим залишається окупованим, а українці та кримські татари там зазнають регулярних переслідувань, світ не має забути про Крим. Ви знаєте, можна скільки завгодно постити веселі меми про гарантії безпеки Будапештського меморандуму, однак це не поверне наші території. Ми шукаємо нові дієві інструменти для цього. Повернули питання Криму в міжнародний порядок денний. Ми створюємо формат «Кримська платформа». Це координація міжнародних зусиль для захисту прав кримчан та деокупації півострова. Я вже предметно обговорив цю ініціативу з представниками Європейського Союзу, Великобританії, Канади, Туреччини та іншими партнерами. Багато з них готові приєднатися та брати в ній активну участь. Также президент Украины Владимир Зеленский отметил, что хочет наказания для виновных в российской аннексии Крыма. Ми будуємо українське військо, яке зможе захистити Україну на суші, у воді, в повітрі та кіберпросторі. Щоб більше ні в кого не виникало навіть думки, що можна посягнути на наш суверенітет, посягнути на нашу територіальну цілісність або відібрати в Україні частину території без єдиного пострілу. Цього не буде ніколи. А ті, хто без бою віддав Крим, мають нести відповідальність. Также президент Украины Владимир Зеленский отметил, что сам хочет знать и на всех совещаниях спрашивает, когда же начнутся обещанные посадки. Президент добавил, что и политическая воля как бы есть, и законодательные, оперативные, материальные, психологические условия есть, но реального результата нет. Люди кажуть, весна прийшла, де посадки? Вірите чи ні, але саме цим питанням та словами, які не можна казати на телебаченні, я починаю кожну нараду з керівниками всіх правоохоронних органів. С нами сейчас на прямой связи Євген Махта, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Вам понравилось выступление президента Владимира Зеленского? Какие важные тезисы вы почерпнули для себя? Мы выше отметили то, что для нас важно по Крыму и по оккупированным территориям. А что для вас важное вы услышали от Зеленского? На жаль, мені не сподобався виступ президента Зеленського.
Річ у от. тому, що це було перше президентське послання за вже майже 1,5 роки перебування Володимира Зеленського при владі, і воно було, як на мою думку, трохи нервовим. Мені не зовсім зрозуміло, чому він, власне, нервується, оскільки залишається все-таки об'єктивно найбільш популярним політиком в країні. Ну, хіба що рейтинг популярності вдвічі зменшився порівняно з минулим роком, але це достатньо природній процес. Тобто, ви знаєте, це послання потребує дуже такого потужного факт-чекінгу, тому що деякі речі, вони абсолютно були недотичними до команди Зеленського. Тобто, ну, скажімо, там, фраза про те, що ми ухвалили виборчий кодекс і скасували мажоритарку, це не зовсім так. От те, що зараз на екрані, те, що підходив парламентарій Гео Лерос до Володимира Зеленського, це, ви знаєте, такий дуже показовий факт. Интересно, о Потому что чем они там говорили? Ну, за словами Лероса, він сказав, що він до кінця буде боротися проти Зеленського. Я хотів би нагадати, що Лерос входив точно в першу двадцятку «Слуги народу» на виборах парламентських минулорічних. Тобто, ну, це свідчення того, що не все добре в «Слузі народу». І, як на мене, багато було таких мобілізаційних заяв, направлених на електорат «Слуги народу», згадка про вибори. Ну, я не зовсім зрозумів, власне, про яку країну розповідав Володимир Зеленський. Тобто, якщо в цій країні все прекрасно, то виникає питання про рівень нашої зарплати середньої, про рівень наших і перспективи наших амбіцій. Я не можу сказати, що в Україні все абсолютно погано, але стосовно тієї самої Кримської платформи зараз іде підготовчі етапи. Наскільки я можу розуміти логіку українських політиків, зібрання Кримської платформи відбудеться не раніше, ніж в лютому наступного року, під час чергової річниці окупації Криму. Очікувати, що це відбудеться раніше, тим більше зараз, коли за 2 тижні в Сполучених Штатах президентські вибори і немає ясності, чи залишиться Дональд Трамп президентом, чи ним стане Джо Байден, це, ну, такі дуже сміливі заяви. Да, но Тобто, президент при этом говорит, что он ведет сейчас активные переговоры с представителями европейских держав и не только. И вот недавно он посещал Турецкую республику, где также этот вопрос обговорил с Реджепом Таyyипом Эрдоганом, и тот, в свою очередь, выразил свою поддержку этой инициативе и объявил о готовности в участии в этой платформе. я не заперечую цього факту, але оголосити про готовність взяти участь в платформі, яка ще не провела жодного засідання, яка є на сьогоднішній момент, ну, поки що проєктом, а не реально діючим форматом, цього все-таки замало. Ми живемо в світі, де цінуються і користуються, в принципі, підтримкою реальні речі, реальні справи. У нас дійсно, і поза всяким сумнівом, є стратегічна співпраця з Туреччиною. Це ми бачимо сьогодні достатньо очевидно. Але абсолютизувати і сказати, що це от єдиний напрям зовнішньої політики, я б все-таки не ризикнув. Ну, честно говоря, мы же до сих пор не знаем, в каком именно формате будет проходить платформа по деоккупации Крыма. Нам об этом еще не сказали. Разве что мы знаем, что в следующем году, предположительно, это будет 26 февраля, будет собираться Крымский саммит, куда будут приглашать лидеров различных держав, которые постоянно поддерживают нашу территориальную целостность и, возможно, даже Россию пригласят, как заявили в Министерстве иностранных дел. И, возможно, на этой платформе площадки уже разработают формат платформы по Крыму. Но все же, если обсуждать вот ваше видение, как вы себе это видите, как вы себе представляете формат переговорный по Крыму? И если идет речь о переговорах, должна ли в ней участвовать Российская Федерация? А если она не будет в ней участвовать, что очевидно, тогда это не переговоры? Я не думаю, що Росія має брати в цьому участь. Я переконаний, що в Кримській платформі мають брати участь країни
Чорноморського регіону, країни НАТО, і ми маємо забезпечити активну участь країн ісламського світу, власне, завдяки стратегічній співпраці з Туреччиною. Інші держави, я не певен, що Росія, зауважте, як тільки з України лунають слова про Крим, зразу відбувається технологічне пониження рівня дискусії. Виходить Пісков чи якийсь клерк кремлівський і говорить: ні, питання Криму вирішено назавжди. Ну, это они постоянно, в принципе, это говорят, это их такой рефрен постоянный. Тому потрібні асиметричні кроки і, якщо хочете, асиметричні союзники, тобто тих, кого ми можемо залучити, ну, не в останній момент, а ті, хто може стати дійсно реальною підтримкою для України. Ну, если говорить об этих странах, о странах, которые соберутся в рамках платформы по Крыму, страны, которые постоянно, системно нас поддерживают, и тут возникает вопрос: окей, но ведь эти страны и так поддерживают территориальную целостность Украины, они постоянно заявляют о своей поддержке нашей стране, о том, что не признают оккупацию Крыма. Так или иначе, можно долго рассуждать об эффективности санкций ныне действующих, но все-таки они есть, и их вводят, и голосуют за пролонгацию этих санкций. Тогда о чем будут говорить эти страны в рамках этой платформы? Ви, шановна Гульсум, поставили дуже цікаве питання. Для чого створювати Кримську платформу і що в даному випадку говорити? Як на мене, ми в цій ситуації маємо будувати систему майбутнього Криму на основі, насамперед, причорноморських регіонів. І там потрібно, можливо, говорити про податкові пільги, про особливості інвестування туди. Тобто, щоб Україна на березі Чорного моря могла показати кримчанам, що вони втратили через російську окупацію. Тобто, доки всередині півострова не буде потужного, постійного опору російській окупації, говорити про реальну деокупацію, ну, це насправді достатньо проблематично. Тим більше, що Крим перетворюється на справжній військовий плацдарм, ну, такий суцільний російський військовий гарнізон. І, відповідно, треба поєднувати зусилля і на кожній, тобто на кожній міжнародній зустрічі наголошувати на тому, що Крим є український, Крим на сьогоднішній момент є окупованим, і ми будемо докладати максимум зусиль для того, щоб його деокупувати. Причому деокупувати, наголошую, не військовим шляхом, тому що неодноразово говорили про розміщення ядерної зброї на території Криму. Ну і, власне, російська оборонна концепція передбачає можливість застосування ядерної зброї проти неядерної держави. Тому потрібні асиметричні дії. Як на мене, Володимир Зеленський сьогодні був надто емоційний. Він, знаєте, повернувся до образу, не дарма він побудував свій виступ на своїй передвиборчій програмі. Якщо ви пам'ятаєте, під час виборів президента він закликав виборців брати участь у її написанні. От я тільки, щоправда, нікого не знаю, хто може сказати, оцей пункт у програмі Зеленського написав я. От в чому проблема. Но сегодня президент Украины сказал о начале строительства 2 военно-морских баз для более эффективной защиты Черноморского региона. Вот как вы расценили это его заявление? Це хороша новина, і, наскільки я розумію, в Туреччині було досягнено домовленості про співпрацю. Ну, Туреччина як значна морська держава з відповідним досвідом, я думаю, спроможна надати Україні технологічну допомогу в цьому питанні. Тому що насправді ці морські бази треба будувати достатньо швидко. Давайте подключим к нашей беседе сейчас народного депутата Украины, фракция «Слуга народа» Евгения Кравчук. Она нас слышит, с нами на прямой связи по телефону. Пани Евгения, витаю вас. Витаю. Вам понравилось сегодня послание президента Зеленского? Что важного для себя вы почерпнули? Я дуже перепрошую, погано вас чути. Чи можете ви повторити голосніше питання? Понравилось ли вам выступление и послание президента Украины? Что для себя важного вы почерпнули? Дякую.
Ну, ви знаєте, я думаю, що послання президента ж це не банкнота, яка може подобатися чи не подобатись. Тому тут треба зрозуміти, які основні посили, які висновки кожен може для себе винести. Я однозначно задоволена частиною, яка стосувалася міжнародної політики, в тому числі, яка стосувалася, і це ми ще раз почули, це однозначно пріоритет, міжнародної платформи щодо Криму. В нас найближчим часом у народних депутатів, у мене особисто буде зустріч з представниками МТС для того, щоб напрацювати нормальну взаємодію з парламентом, щоб в парламенті також, можливо, з'явилося міжфракційне об'єднання, яке би підтримувало цю платформу, де б могли народні депутати постійно вести дискусії і буде, ну, знаєте, в англійській мові є таке слово «on the one page», то на одній сторінці з органами виконавчої влади, з представниками президента. Бо тут об'єднання зусиль, воно дуже важливе. Входит ли платформа по деоккупации Крыма, которую планируют создать, в стратегию по деоккупации? Наскільки я знаю, то стратегія, як великий такий документ, він готується в РНБО. Він вже там на стадії драфту і опису готовий. Тут, звичайно, потрібно врахувати різні аспекти. Це і інформаційна деокупація, і міжнародна підтримка, дипломатія і так далі. Тому, звичайно, ця платформа буде майданчиком різних рівнів, починаючи від найвищого рівня, де буде особисто брати участь президент і виконавча влада, депутати, як має бути і міжпарламентська підтримка з нашими партнерами, і постійна комунікація, і, звичайно, якісь певні тематичні речі, які будуть стосуватися різних аспектів. Інформаційної, розслідування в тому числі, що відбулося в 2014 році. Чому це важливо? Бо чомусь тільки в 2014 році в Генеральній прокуратурі з'явився відповідний департамент, який якраз зафіксував, зібрав свідчення, різні факти, які в тому числі Україна може використовувати в міжнародних судах. Дуже дякую вам, спасибо большое. Евгения Кравчук, народный депутат Украины, фракции «Слуга народа». К сожалению, из-за того, что очень плохая связь, мне сложно дается разобрать все, что говорит пани Евгения. Но мы попробуем наладить связь и в следующих эфирах обсудить еще другие не менее важные вопросы, среди которых опрос президента Владимира Зеленского. Сегодня он напомнил украинцам, что ждет их ответы на свои 5 вопросов, которые избирателям будут задавать во время местных выборов в Украине 25 октября. Пане Евгене, давайте вместе послушаем сейчас президента Зеленского, что он сказал относительно опроса сегодня в Верховной Раді. 25 жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Дуже важливі. Не для політичних партій, а для вас, шановні громадяни України. Для розвитку і добробуту ваших міст, сіл, ваших громад. В цей день я задам вам 5 запитань. І чекатиму відповідь. А сьогодні я задам важливі, відверті запитання самому собі. І одразу на них зараз відповім. Чи думав я рік тому, що змінювати країну на краще буде настільки складно? Ні. Чи змінив би я своє рішення, якби тоді знав про це? Ні. Чи вдасться все нам з вами? Так. Слава Україні! Пане Евгене, вы как гражданин Украины, к которому президент Украины обратился на «ты», не только к вам, а всем гражданам нашей страны, пойдете и ответите на вопросы президента Зеленского в этот день? Ви знаєте, Гульсум, справа в тому, що це не є мій громадянський обов'язок. Тому що коли президент в форматі своєї примхи за 12 днів до дня, коли він хоче отримувати відповіді на питання, ставить запитання, то це для мене, як громадянина, достатньо слабка мотивація. Далі.
Коли президент обманює і говорить, що він ставить питання, які ніколи не ставили, а третє питання в 2000 році було винесено на всеукраїнський референдум, за нього проголосували понад 90% тодішніх учасників цього референдуму. Про сокращение народных депутатов, да? Так, про скорочення. Далі, коли президент говорить, що він хоче запитати громадян в 5-му питанні про долю Будапештського меморандуму, а чому він нас не питав про формулу Штайнмаєра, яку 1 жовтня Україна схвалила, нікого про це попередньо не спитавши? Ви знаєте, це дуже небезпечна гра. І кому, як не кримчанам, пам'ятати про те, як Росія проводила в березні псевдореферендум на окупованому півострові, я вже не пам'ятаю, двічі чи тричі всунувши дату, прискорюючи цей процес. Я не певен, що взагалі в президентському посланні могло звучати щось про цей, власне, формат, і оскільки не визначений ні формат, ні джерела фінансування не оприлюднені. Ви знаєте, президент наче закликає нам просто йому повірити, тому що він чесний. На жаль, в політиці це не працює. Пане Євгене, мы продолжим обсуждать опрос. Я предлагаю сейчас подключить к нашей беседе Павла Климкина, екс-міністра иностранных дел України. Він зараз чує. Пане Павло, вітаю вас. Добрый вечер, витаю. Добрый вечер. Что вы думаете относительно опроса президента Зеленского? Верите ли вы в его качество и репрезентативность? Ну, звичайно, не вірю. Я думаю, що ніхто не вірить, і сам Зеленський теж не вірить. По-перше, це елемент передвиборчої кампанії, і так воно, власне, і функціонує. А з другого боку, всім прекрасно зрозуміло, що це такий вибірковий процес, вибіркове опитування, і його результати потім будуть використовувати залежно від того, як кому хочеться. Ну і третій момент, і він найважливіший. Як на мене, будь-які такі опитування мають проводитись до демократичних процедур, відповідності. Ну, у нас же демократія, а в демократії є дискусія, процедури, як визначаються питання, яким чином вони обговорюються, скільки на це потрібно часу і так далі. В даному сенсі це, як на мене, скоріше проти логіки демократії і взагалі духу, якщо хочете, демократії. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки будуть погоджені і прийняті закони, наприклад, про референдум, і у нас буде зрозуміла логіка демократичних процедур, а це опитування точно в неї не спадає. А как вы считаете, в чем смысл проведения этого опроса, если, как заявили в офисе президента, он не будет нести каких-либо юридических последствий? Или же все-таки нардепы попытаются его каким-то образом имплементировать в закон, через соответствующее какое-то законодательство принять или что-то сделать? Я думаю, що його будуть використовувати, я ж як кажу, кожен в залежності від того, як він бачить корисність цього можливого опитування для майбутнього. І більшість питань сформульовані так, що на них, вибачте за тавтологію, будуть відповідати так. Ну і потім, звичайно, це буде простіше використовувати. Це буде певний елемент політичного тиску, але ніякого юридичного сенсу це не матиме. Ну і другий момент. Деякі питання сформульовані так, щоб їх потім використовувати як елемент політичної гри. Ну, наприклад, якщо все ж таки буде питання щодо Будапештського меморандуму, це якраз і є логіка навколо того, щоб потім намагатися використовувати це для прокачки, можливої прокачки зміни формату. Ну а не кажется ли вам, что пятый вопрос вообще лишен логики? Потому что если говорить о гарантиях и о гарантах, которые должны реализовывать прописанные в Будапештском меморандуме положения, то это прерогатива гарантов, которые подписали. Нужен ли действительно Зеленскому мандат от народа, чтобы реализовать свое право?
Ну, звичайно, ні. Ви абсолютно маєте рацію. На 101% він позбавлений логіки, причому він позбавлений юридичної логіки, позбавлений політичної логіки, а в принципі взагалі логіки. Але це не питання. Питання зовсім в іншому. І розглядати це опитування з точки зору якоїсь формальної, зрозумілої логіки, як на мене, це доволі забавний процес. Дуже дякую вам, пане Павло. Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України, був з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, как вы думаете, что будут делать с результатами опроса? Ну, вот как-то посчитают, какие-то результаты будут, и что дальше? А це не має значення з точки зору юридичної. Угу. А мы можем быть в этом Просто уверены? не можна спочатку опитати, а потім сказати, а ми це якось використаємо. Вже відомий слуга народу пан Качура сказав, що будуть політичні наслідки. Да. Політичні наслідки, вони можуть бути складними насамперед для Володимира Зеленського. Справа в тому, що, можливо, він це ще не помітив, але зараз йому доведеться боротися не лише з політичними опонентами, але з темпами поширення COVID-19. І поки що говорити впевнено про те, що Володимир Зеленський зможе цю битву виграти заради всіх нас, в мене, на жаль, підстав немає. Тому що я дивлюсь ситуацію по інших країнах, там дуже складна динаміка, тобто стрімко росте, вони вже в другій хвилі. Володимир Зеленський сьогодні з парламентської трибуни сказав, що ми виграли час. Ми виграли час на що? На те, щоб кілька мільярдів гривень закопати в дороги, замість того, щоб закуповувати ліки, облаштовувати лікарні і готуватися до другої хвилі? У нас не запатентовано ще лікування коронавірусу запахом гарячого асфальту. Угу. Але повернемося до цієї п'ятірочки Зеленського. Розумієте, це не референдум. У нас немає на сьогоднішній момент закону ані про всеукраїнський референдум, ані про місцевий. Не можна здійснити опитування тільки тому, що комусь так захотілося. Це суперечить логіці демократичного суспільства, тим більше парламентсько-президентської республіки. І я особисто дуже хотів би від, навіть скажу, не опозиційних, а тверезомислячих політичних сил отримати чітку пам'ятку, що має робити громадянин України, якщо він приходить на дільницю для голосування на місцевих виборах і поряд з нею бачить людей, які пропонують відповісти йому на питання від президента. Я так розумію, що вони будуть звертатися приблизно так. Ей, ти, іди сюди, відповідай на питання від президента. Ну це ж має транслювати той сигнал, який Володимир Зеленський, власне, транслював до всіх нас. Той самий такий запанібрата кандидат в президенти, якого ми добре пам'ятаємо в першій половині 2019 року, який абсолютно спрощено, підкреслено на короткій нозі з усіма нами спілкував. Ну а якщо говорити... Ага. Тому говорити, тобто те, що це можуть використати як таран, я припускаю, але для того, щоб використати як таран, треба мати рейтинг, треба мати суспільну підтримку. Місцеві вибори покажуть, але якою є підтримка, скажімо, «Слуги народу», але вони покажуть і те, що в багатьох регіонах країни з'явилися локальні політичні проєкти, які наберуть достатньо багато. Покажуть, що буде суттєва відмінність між даними екзит-полів і даними, власне, ті, які підведуть виборчі комісії. Чому? Тому що в такий спосіб, з таким бюлетенем, наші громадяни будуть голосувати вперше. От ви для себе чітко з'ясували, як ви будете голосувати в цьому бюлетені? Ні, звісно. А ви інформаційниця, я не кажу зараз про конкретний якийсь вибір, я кажу про сам механізм. Коли люди приходили, інерція мислення, звичайно, протягом тривалого часу, то їм треба було вибирати лише в одному списку, а тепер вони отримують зразу в двох. Тобто буде очевидна різниця між екзит-полами і підсумками
дійсних бюлетенів. Буде суттєва проблема. У нас, здається, масштабу цієї проблеми ще не усвідомили. Мгм. І сказати про неї просто, а будуть місцеві вибори, які важливі не для партій, я, звичайно, вибачаюсь, але зусиллями насамперед «Слуги народу» у нас в усіх населених пунктах, де виборців більше 10 тисяч, вибори важливі для партій, тому що лише політичні партії є суб'єктами самовисування. Тобто у нас виникла парадоксальна ситуація, що після хардток з Стівеном Сакором, в якому британський журналіст продемонстрував, що він на багатьох питаннях української політики розуміється краще за українського президента, у нас з'явився хардток від Зеленського в вигляді 5 запитань, на які не зрозуміло, чому ми, як громадяни, повинні відповідати. От тому, що президент так захотів. Це, як сказав Давид Арахамія. Чому його запитали, чому Зеленський вирішив? А тому, що він так захотів. Це прекрасна логіка. Я думаю, що Людовік XIV, відомий французький монарх, зараз просто заздрить Володимиру Зеленському десь в потойбічному світі. Будем следить за этими событиями, обсуждать в дальнейших наших эфирах. А я пока хочу перейти к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там сегодня президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил о переходе под контроль азербайджанской армии города Зангилан и еще 24 сел в 4 районах Карабахи. Давайте послушаем его. Від окупації звільнені села Фізулінського району, Дьорчинар, Кюрдляр, Юхари, Абдуррахманли, Гаргабазар, Ашаги Вейселлі, Юхари, Айбасанли. Села Джебраїльського району, Сарахша, Гасан-Гайди, Фуганли, Імам-Багри, Дашвейселлі, Ярахмедлі. Села Ходжавенського району, Ахчакенк, Мулкідере, Дашбаши, Юшенлі, Венг, Чинарли. Села Зангіланського району, Хавали, Зернелі, Мамедбеї, Хекер, Шерифан, Муганли. С нами сейчас на прямой связи Ганна Шелест, експерт з питань міжнародної політики. Пані Ганна, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Ну что ж, относительно Нагорного Карабаха, там сегодня Ильхам Алиев заявил об освобождении еще одного города и 24 сел. Как вы считаете, насколько далеко может пойти Азербайджан в своих притязаниях? Удастся ли полностью деоккупировать свои территории? Азербайджан готов идти до победного конца. Мы видим это из достаточно резких заявлений всего руководства. Более того, не только правящей партии и сторонников Ильхама Алиева, а и всех оппозиционных, что достаточно удивительно для Азербайджана на последних лет партий. Вопрос деоккупации Нагорного Карабаха – это один из таких вопросов идентичности фактически как для Азербайджана, так и для Армении. Поэтому теоретически мы можем ожидать, конечно, похода до максимума. Другой вопрос, что мы видели уже 2 раунда попыток переговоров, попыток остановить военные действия, а без военных действий на сегодняшний момент вряд ли стоит ожидать, что Азербайджан сможет вернуть себе эти территории. Плюс первые дни все-таки были возвраты территорий, которые были не на территории Нагорного Карабаха, а соседние, которые были оккупированы в начале еще 90-х Арменией. Поэтому все будет зависеть от того, насколько успешны будут посредники на сегодняшний момент, в какой момент удастся посадить за стол переговоров, соответственно, где закончатся боевые действия. Дуже дякую вам, пані Ганна. Ганна Шелест, експерт з питань міжнародної політики, була з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вот у нас буквально 2-3 минутки до завершения нашего эфира, и глядя сегодня на Нагорный Карабах, хочешь не хочешь, напрашиваются аналогии с нашими оккупированными территориями. Там был Минск, подписанный еще в начале 90-х годах, у нас есть Минск, подписанный в 2014 году, и, очевидно, он не результативен. Какие мы примеры должны сегодня брать для себя? Аналогії насправді не дуже схожі, тому що конфлікт на Нагірному Карабаху має підґрунтя не лише міжнаціональне, міждержавне, але й міжрелігійне. На Донбасі цього всього не було. І в Криму, власне, такого конфлікту в активній фазі також не було. Тому ми маємо розуміти, що світ стає більш турбулентним, що більше
є спокуса за допомогою сили вирішувати свої питання. І, відповідно, розбудова Збройних сил України є на сьогоднішній момент нагальною потребою. Тобто це те, дійсно, на чому не можна економити. Що стосується Вірменії і Азербайджану, у мене є відчуття, що вони чекають на більш впливового за Росію посередника. Хоча і Алієв, і Пашинян висловили готовність зустрітися в Москві, але мені здається, що більший успіх тут мало посередництво з боку Сполучених Штатів, але Штатам в контексті президентських виборів ми розуміємо, що зараз трохи не до того, попри те, що конфлікт відбувається дійсно в гарячій точці і неподалік від Каспійського басейну, тобто місця резервного такого зосередження енергоресурсів. Тому Но при этом мы, на жаль, Соединенные Штаты позиционировали Азербайджан как хаб транспортировки углеводородов. Так, і там цей Баку, Тбілісі, Джейхан нафтопровід, тобто є багато факторів, але є ж фактори Туреччини, в тому числі, яка не приховує того, що вона стоїть за Азербайджаном і достатньо активно грає м'язом. Тоді як Росія, навпаки, демонструє, що вона швидше зацікавлена не так, як у поразці Вірменії, так як у особистій поразці Нікола Пашиняна, який прийшов тоді, пам'ятаєте, на хвилі революційних подій до влади в Вірменії. І, власне, в такому разі, в разі гіпотетичної поразки Пашиняна, до влади можуть прийти представники так званого Карабахського клану. Я взагалі скажу, що до цього конфлікту в Карабаху додається фактор можливого внутрішнього впливу. От слушно пані Ганна зазначила, що підтримують всі сили зараз наступ в Азербайджані, а в Вірменії оцей момент, коли тут же ж Нагірно-Карабахська республіка не є ніким визнаною, навіть Вірменією. Але Вірменія активно фактично вболіває, ну не просто вболіває, але воює там. Це такий гібридний характер, тільки гібридний характер зіткнення, яке не зовсім нагадує ситуацію в Україні. Дуже дякую вам, пане Євгене. Євген Магда, директор Інституту світової політики, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую. Чохсаголмас. Ну, а я с вами, к сожалению, попрощаться должна. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм Муждабаев». Смотрите, не переключайтесь. У Айдара Муждабаева в гостях будет Вахтанг Кипиани. Коршкинч.